Пропоную до вашої уваги збірку «Варто спробувати». Вона складається з клавіру та партитури з партіями, які містять QR-коди фонограм та відео, тексти пісень, методичні рекомендації. До збірки включено 7 творів з репертуару ансамблю скрипалів «Грант» дитячої музичної школи номер 7 імені Мусоргського. Перекладення були зроблені для виступів на звітних концертах школи та розраховані на залучення до публічних виступів максимальної кількості учнів, різних за віком та рівнем виконавської майстерності. На останніх сторінках клавіру та партитури розташовані QR-коди з посиланням на YouTube, за якими можна прослухати запис виконання представлених творів. За QR-кодом можна ознайомитися з відеопрезентацією та статтею «Використання фонограм у роботі з ансамблем скрипалів». В них представлено огляд інтернет-ресурсів для пошуку та редагування фонограм, а також особливості роботи з ними. До кожної партитури та партії у збірці додається фонограма твору, якою можна користуватися під час самостійної роботи вдома через сканування QR-коду. Відсканувавши QR-код, фонограму можна завантажити та застосовувати у різних формах ансамблевого музикування. Перше перекладення збірки – «Київський вальс» Платона Майбороди. Обробка для ансамблю зроблена в зручній для виконання тональності сі мінор. Складається з двох куплетів. Перший куплет виконується в унісон, другий – двоголосно. Приспів при повторенні на три голоси. Наступний твір «Києве мій» Ігоря Шамо знайомить учнів з вальсовим рухом у розмірі 6-8. «Рідна мати моя» Платона Майбороди знайомить учнів ще однією піснею вальсом у розмірі 6-8. Ще одна класика естрадної української пісні – «Ясени» Олександра Білаша. Наступна пісня в жанрі поп – «Французькі каблучки» Еріка Лінстрома. У перекладенні трактовка пісні відрізняється від оригіналу, прискорений тим, змінює характер музики на більш танцювальний. Перекладення для трьох голосів «Чао Париж» Астора П'яццоли
неодноразово звучала у виконанні ансамблю скрипалів «Грант» на конкурсах та концертах у супроводі фортепіано, у супроводі мінусової фонограми, у супроводі фортепіано разом з мінусом. Перекладення пісні «Намалюй мені ніч» Мирослава Скорика було зроблено для учнів середніх та старших класів.